Рутуб не працює вже півтори доби, а тепер ще й українською заговорив. Хакерська атака поклала російський відеохостинг на лопатки. Тепер адміністратори сайту пишуть в своєму телеграм-каналі звернення до голови Мінцифри Михайла Федорова українському. В своєму пості Рутуб пише, що продовжують відновлювальні роботи на платформі. Щойно це станеться, то новину передадуть на ексклюзивних правах. Міністр же на це відповів, що працюватимуть доти, поки Кремль солов'їною не защебече.